кадри з Дніпра. На них затримання зловмисників, які обкрадали полеглих військових. Цупили телефони, змінювали паролі та заходили в онлайн-банки. Переводили собі гроші або брали кредити на загиблих захисників. Загалом ошукали щонайменше 20 родин героїв. На майже 1,5 мільйона гривень працювали 5 людей, кажуть правоохоронці. Двоє ділків нині у цій залі. Тепер у суді оскаржують рішення про свій арешт. Захисник одного зі зловмисників просить служителів Феміди зменшити заставу. Свою провину визнаємо, готові сприяти ходу досудового розслідування, переховуватись від органів досудового розслідування. Ми намірів підозрюваних немає. Має стійкі соціальні зв'язки, тому прошу апеляційну скаргу задовільнити. Сам же підсудний заявляє, деталей афери не знав. Навпаки, хотів допомогти. Вже ко мені обратилися з такою просьбою, може допоможе ліквідувати. Як це може зробити? Я старався допомогти людям, а оказалось, що став винуват. Я признаю свою вину, тому що потрібно було ізначально уточняти, що откуди це, що це. Прокуратура ж наголошує, зменшувати заставу ризиковано. Ми вважаємо, що підозрюваний може вчинити інше кримінальне правопорушення, має судимість. Далі розглядають скаргу і другого підсудного. Його захисник просить для свого підопічного домашній нічний арешт чи зменшення застави до мінімальної. Немає жодного допиту, протоколу допиту свідків чи потерпілих, де згадується мій підзахисний. Тобто жодна особа не вказана на Кургушова як особа, яка причетна до даного кримінального правопорушення. Сам же підсудний небагатослівний. Можливо, щось хочете доповнити, додати від себе? Тим часом у родичів загиблих героїв до зловмисників чимало запитань. Я хотіла б у них спросити, є у них щось святе в цій житті? Мама, папа, діти? Світлана – двоюрідна сестра загиблого воїна Олександра. Про викрадення грошей, каже, дізналася нещодавно. До цього нічого не підозрювала. Я їхала на похорони 13 марта, 14-го його привозили з Дніпра хоронити. І 13 марта у мене активувався його телефон. Я була, звісно, в шоковому стані. Я взагалі навіть не могла зрозуміти, що відбувається. Єдине, чого бажає жінка – справедливе покарання для зловмисників. У мене в голові не вкладається. Як таке може бути, що чоловік погиб, він віддав саме дорогое, що в житті є, свою життя. І люди, які так поступають, це дуже низько і подло. Засідання триває понад годину, і суд виносить рішення. Обидва підсудних мають перебувати під вартою до вересня, або ж можуть внести заставу у понад 2 мільйони гривень. Айміна Арнаут, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».